Святий Миколай біля українського блокпосту, військові в окопах і представники влади. Юлія Поліщук почала робити листівки про війну з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. До цього створювала листівки різної тематики. Зокрема, два цикли по 6 і 10 робіт відповідно були присвячені Миколаєву. І от взяла з собою кілька листівочок. Я порахувала їх, 12 штук було. Просто це єдині, які були в мене вдома на руках. Всі ці роботи я їх створюю на комп'ютері. Просто взагалі, наприклад, ілюстрації більше малювала руками. Ну, акварелькою або простим олівцем, там різні. А всі ці роботи, які от присвячені війні, я створюю на комп'ютері і одразу їх викладаю в Фейсбук. Юлія створила більше 100 листівок, 58 з яких зараз знаходяться на виставці в Києві. Але починала Юлія з ілюстрації дитячих та юнацьких книжок. Зокрема, три останні видання миколаївської письменниці Оксани Думанської. Вона ілюструвала, як вона сказала, десь 10 книжок. Угу. До деяких ми маємо причетність, тому що ми знайомили її з цими письменниками. Директорка бібліотеки Таїсія Белібова розповідає, ідея провести зустріч виникла 2 місяці тому. Вирішили, що вже після Дня міста ми зробимо таку от зустріч, презентацію. Прийшли як наші колеги, бібліотекарі, так і всі, хто побачив анонс в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми сьогодні захід назвали «Бичення мистецького фронту». Наприкінці заходу всі охочі мали можливість за символічну ціну придбати листівки художниці з підписом і побажаннями. Виручені кошти підуть на ЗСУ. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.